Ну що ж, ЄСВ знову буде обов'язкова до сплати для більшості підприємців. В ролику обговоримо, з якого моменту обов'язково платити ЄСВ, які пільги ще залишаться, а також проговоримо, коли піднімуть всі інші податки. Додивляйтесь, до кінця пройдемося по актуальному. Привіт, мене звати Богдан Янків, я адвокат, і ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Обов'язково підпишись на мій канал, щоб не пропустити корисні ролики. Контакти для звернення до мене за платними послугами знайдете зверху на відео. ФОПи мають платити два види ЄСВ. Перший тип ЄСВ – це за найманих працівників. Якщо у ФОПа є працівники, ЄСВ обов'язково до сплати. І тут пільг жодних не було та немає. Якщо працівник особа із інвалідністю, то ставка ЄСВ 8,41%. Якщо працівник не є особою із інвалідністю, платиться повний ЄСВ 22% поверх заробітної плати. Інше ЄСВ ФОП платить сам за себе. І ось це ЄСВ ФОП мав право не платити з початку воєнного стану і до тепер. Наслідком несплати ЄСВ є ненарахування пенсійного стажу, тобто штрафів, пені чи сплати цього ЄСВ після завершення воєнного стану як санкції. Абсолютно немає. Проте закон про державний бюджет на 2025 рік відміняє пільгу по сплаті ЄСВ ФОПа за самого себе і робить це дуже цікаво. Пільга для ФОПів передбачена у пункті 9.19 перехідних положень закону про ЄСВ. І згідно цієї пільги ФОПи-єдинники, ФОПи-загальники та самозайняті особи мають право не платити ЄСВ. І ця пільга хоч і залишається в законі, проте додатково в закон про державний бюджет на 2025 рік прописують, що пільга не буде діяти у 2025 році. Тобто фактично ми маємо ситуацію наступну. Закон про ЄСВ встановлює обов'язок платити ФОПам ЄСВ за себе. В прикінцевих положеннях цього закону про ЄСВ вказано, що на час воєнного стану ЄСВ можна не платити. А в законі про державний бюджет уточнюється, що саме ця пільга на 2025 рік працювати не буде і не застосовується. Тому чітко мусимо розділити з вами 24 та 25 роки. Якщо ФОП у 24 році не платив ЄСВ, він має на це повне право. За результатами року тоді треба не подавати додаток по ЄСВ у звіті, або ж подати тільки за ті місяці, за які платилося ЄСВ. У 25 році, враховуючи повернення обов'язку по сплаті ЄСВ, за його несплату буде штраф. Додаток по ЄСВ до звіту треба буде подавати обов'язково. Але це буде аж у 26 році. Проте з ЄСВ є ще серія хитрих маніпуляцій, які будуть зроблені у 25 році згідно державного бюджету. У 25 році збільшується максимальна база нарахування ЄСВ. Якщо у ФОПа-загальника або ж працівника зарплата перевищувала 15 мінімальних заробітних плат, ЄСВ все одно нараховувався з максимальної суми 15 мінімальних заробітних плат. У 25 році максимальна база нарахування ЄСВ росте і буде 20 мінімальних заробітних плат. На практиці це означає наступне. Беремо якогось ФОПа-загальника або працівника, у якого дохід понад 200 тисяч гривень у місяць. Оскільки максимум ЄСВ платиться з 15 мінімальних заробітних плат, то ФОП-загальник чи такий працівник могли заплатити ЄСВ зі 120 тисяч гривень, тобто 26 400. У 2025 році максимальна сума доходу, з якої платиться ЄСВ, вже 20 мінімалок, тобто 160 тисяч гривень. А це означає, що з таких осіб будуть стягувати вже 35 200 гривень ЄСВ, що аж на 8 800 гривень більше. Я вже мовчу про те, що у 2024 році ФОПи-загальники взагалі-то могли і не платити ЄСВ, бо діяла пільга. Тепер їм треба буде платити ЄСВ, причому дуже великого розміру, і це треба враховувати у своєму податковому навантаженні на 25 рік. Проте, все ж серія пільг по сплаті ЄСВ буде діяти і далі у 25 році. Давайте розберемося, хто зможе не платити ЄСВ і надалі. ФОПи, які мають адресу реєстрації на тимчасово окупованих територіях, ФОПи-загальники із нульовим доходом за рік у декларації, а також ФОПи, які є також оформлені і на повну ставку, і на них роботодавець платить ЄСВ, мають повне право не сплачувати ЄСВ та не нараховувати ЄСВ далі у 2025 році. Також ЄСВ будуть мати право не платити самозайняті особи, типу адвокатів, експертів та нотаріусів, які є паралельно ФОПами. Їм треба платити ЄСВ за себе тільки один раз. Або за ФОПа, або за самозайняту особу. Двічі не сплачується. Також повне право мають не платити ЄСВ особи, що є пенсіонерами за віком або за вислугою років.
а також можуть не платити ЄСВ ФОПи, що є особами з інвалідністю, незалежно від групи інвалідності. Як наслідок, бачимо, що більшість ФОПів в обов'язковому порядку будуть платити ЄСВ у 2025 році, і пільга поширюється не на таку велику кількість осіб. Таким чином, ми з вами можемо глянути на чітку картинку, а які ж податки чекають підприємців у 2025 році. Ріст у порівнянні з 2024 роком насправді колосальний. ФОП на першій групі платив всього 302 гривні 80 копійок єдиний податок. У 2025 році його чекає 302 гривні 80 копійок єдиний податок, 800 гривень військовий збір та 1700 гривень ЄСВ щомісяця. ФОП на другій групі платив всього 1420 гривень єдиний податок, а буде платити 1600 гривень єдиний податок, 800 гривень військовий збір та 1760 гривень ЄСВ. ФОПи на третій групі платили 5% єдиного податку з обороту, а будуть платити ще й 1% військовий збір та 1760 гривень ЄСВ. До речі, виглядає так, що частину військового збору введуть не тільки з 1 січня 2025 року, а вже з 1 жовтня 2024 року військовий збір, скоріш за все, доведеться платити. Підписуйтесь на мій канал в Телеграмі, я повідомлю, коли ж остаточно приймуть закон та підвищать податки, щоб ви цього не пропустили. І, до речі, навіть якщо закон про збільшення податків не встигнуть прийняти до 1 жовтня, хочуть закласти окрему норму, яка заднім числом в будь-якому випадку зобов'яже заплатити підприємців військовий збір, починаючи з 1 жовтня 2024 року. З цих цифр можемо бачити, що податки для підприємців ростуть фактично вдвічі у 2025 році у порівнянні із 2024 роком. А от лімітів доходів так кардинально не збільшують і вони не ростуть настільки сильно, як податки. На слайді можемо бачити поточні ліміти оборотів та ті ліміти оборотів, які будуть у 2025 році. Ріст буквально на пару сотень тисяч гривень і кардинальних змін ми не бачимо. Всі ці дані вже зараз потрібно брати до уваги і будувати свої бізнес-моделі саме на основі цих даних на 2025 рік. Закладати податкове навантаження для собівартості, а також прораховувати ліміти обороту та правильно їх пропорційно розподілити на 2025 рік. Звичайно, трішки цифри можуть змінитися, але кардинальних змін в цих цифрах вже не буде. Тим не менше, не переключайтесь, переходьте на наступне відео, яке можете бачити на екрані. Впевнений, воно для вас буде корисним та актуальним. Побачимось у наступному ролику.